Це хол Тернопільської міської ради. Така черга тут о 15-й годині. Працівник відділу ведення Державного реєстру виборців Тетяна Коваль перевіряє документи, які подають люди, і видає бланки на заяви. Люди приходять і змінюють місце свого голосування, або яких немає в реєстрі, включається, якщо не перевіряють, і їх немає. І пишуть заяви люди. Заповнюють заяви в холі. У цій черзі люди чекають, щоб зробити копії документів. Мирослава Горощук з Івано-Франківська. Зараз живе і працює у Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Вже чекаємо біля 2 годин. Ну, тобто вже наближається до кульмінації наша, якби цей. І нам залишилося зробити копії. Взяти заяву, заповнити місце проживання, за якою адресою хочеш голосувати, зробити копії паспорта і копію довідки, по якій причині ти хочеш голосувати іменно в Тернополі. Яна Шкуратова – радниця з питань внутрішньопереміщених осіб в області. Вона – переселенка з Луганщини. Розповідає, з понад 2000 внутрішньопереміщених осіб, які живуть на Тернопільщині, 183 вже змінили місце голосування. Сьогодні прийшла з мамою, щоб зареєструвати її у списку виборців у Тернополі. Я тимчасово змінила місце голосування ще 2 місяці назад, в принципі, як тільки почалася ця процедура. А сьогодні привела сюди свого чоловіка і маму. Так сталося, що я їм 2 місяці казала, що це треба зробити. Вони на останній момент відклали це. І, як ми бачимо, сьогодні набагато більше людей. Ажіотаж вже такий масовий, тому що коли я сюди приходила, я була єдиною людиною, яка до них звернулася. І зразу ж отримала посвідчення. Це мені 5 хвилин зайняло часу. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда пояснює, чому в останні 3 дні на реєстрацію приходить стільки людей. Станом на сьогодні ми в день приймаємо 200-300 людей через те, що зараз дільничні виборчі комісії міняють ці місце тимчасове місце голосування в зв'язку з тим, що вони будуть на виборчих дільницях. Зараз така кількість людей через те, що в нас була ОВК, окружна комісія розпущена, і майже тиждень ми втратили для того, щоб могли поступово видати посвідчення членам ДВК. Тернополянка Дарина Шандрук з подругою голосуватимуть вперше. Прийшли зареєструватися, бо не знайшли себе у списку виборців. Ми прийшли сюди, щоб внести себе в реєстр виборців, оскільки нещодавно, кілька днів тому, виявили, що немає в списку виборців. Це можна просто зробити на сайті, і зараз всі мас-медіа про це тільки й голосять. Але ми це вирішили зробити тільки через те, що нам минулого року виповнилось 18, тобто це перші вибори, на яких ми можемо зробити власне свій вибір. Поки що ми ще нічого не пройшли, оскільки от черга дійсно надзвичайно велика і такі трохи проблеми, єдине, що не організовано. Варто би було зробити більше місць для реєстрації виборців, особливо в останні дні подачі заяв. Щоб перевірити, чи є людина у державному реєстрі виборців, потрібно зайти на сайт drv.gov.ua. Потрібно ввести прізвище, ім'я, дату народження, електронну пошту і місце реєстрації. Після цього на електронну пошту прийде інформація, чи зареєстрована ця людина у списку виборців. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини.